Давай. На локотник надел хоть. Да. Ну, Коля, ну на локотник же надо. Ё-моё, опять, ну ты шо? По моей гробу рушу. Привет, друзья! Я хочу вам сообщить, что я работаю в ускоренном режиме, и это означает, что скоро догоню график, но для этого я буду выпускать видео каждый день. Но я буду стараться. Пока вы комментируете это видео сейчас, я монтирую, уже сижу новое. Так что подписывайтесь на канал, это маленькая благодарность для того, чтобы видеть видео каждый день, если вы этого хотите. Как видите, я в Сарачу живу, поэтому у меня времени убирать нет, все на монтаж уходит. Поэтому я снимаю монитор, а не так, чтобы было видно весь стол. До скорых встреч, наслаждайтесь видео. Приятного просмотра. Акула. Мой котик спит в фуле. Представляете, какой милый котик. Он скрутился, залез в пул и спит. Так мило. Давай, Илюха. Я барда закинуть ему. Я не знаю, как ему сказать. Да давай, Иля. Иля не знает, в какую сторону барспин ему делать. Очень боится барспин. И я боюсь барспин, потому что я его плохо умею. Мы с Илюхой больше дёрт. Ну, я фрирайд, а Илюха дёрт больше кто-то. Но не стрит. Илюх, давай вот сейчас по стриту. Прогресс, стимул, стой. Давай так, ты делаешь барспин и делай трак-драйвер с маленького вылета на МТБ. Тебе барспин на BMX, а я трак на МТБ, давай. Учитывая, что у меня треха и бар вообще фиговые. Давай, попробуем. По три попытки. Ты делаешь за три, я за три. Давай, кто первый сделает, тот тому мороженое покупает. Кто, не, кто последний, тот мороженое покупает для первого. Хорошо? Рижок, Виктория, там такие за 15-20 гривен. Давай. Да, выше пролиса. Пролис? Так не, давай за 20 гривен. Вот буде стимул. Давай. Мені трак важче буде зробити. А якщо ніхто за 3 випадки не зробить? То ще по 3. І так поки хтось перший не зробить. Давай, договор. Ну то це значить, що я тобі мороженого купляю. Чого? Давай я тобі куплю, якщо ти зробиш, я фіг зроблю за 3 попитки. Мені цілий день треба. Це була попитка чи ні? Алло? О, тепер. О. О, оце було. О, що ти зробиш? Тобі цап ще раз покупну. Бач, дивись, я ще тобі покажу, держи камеру. Дай, дай. І в тебе таке саме воздух. Ти зараз робиш отак. І ти не співаєш цю руку ловити. А ти візьми, спробуй отак, коли закрутиш оцю руку, підстав сюди. Поняв? Ти крутиш, і в тебе ця рука отут. Держ тут, як, ну, в'єбана, як жорстко. І, коротше, тобі легше дуже зловити буде. Бо коли ти отак, в тебе отак, і ти не можеш зловити, і в тебе байк летить. В тебе рука отут просто. Ну, давай, щас я, мої три попитки. О, нормально, давай так 20 попиток. Тобі це поможе. В воздусі зробиш те саме, і в тебе буде бар. Раніше ще руку. Зніми футболку, або заправ штани. Штани заправ. Блять. У мене остання попитка, я взагалі не можу взяти. Попытка номер один. Ты не ставишь ту руку. Ты хуёвый трюк, все, заебал. Не будешь робить? Бар галимый трюк, его не обязательно делать, але его треба вміть. Знаешь, педалька, ебал. Ё-моё. Його треба вміти, ти можеш його не робити, але вміти треба. І ще знаєш що, можеш спробувати руль повністю вести все время рукою, щоб байк від тебе не вилітав. Ну, я тако проти розуміється. Ні, веди його все время, 360 проведи рукою, візьми. Отак, а в тебе... Отак, а в тебе ця рука опять, отак. Постав її раніше, о. Отак, да, отак і треба зробити. Що, пробуєш третю попитку? Веди руль все время. О!
якби ти провів його різко, так рукою, так, в тебе вийшло. Давай попробуй біля лавочки поведи. О, да, в тебе вийде. О, та лучше роби, бо так ти тільки впадеш. Я кажу, ти міг би це провести, ти лови його, приймай. Ріж. Давай заканчуємо. Але я буду пробувати. Коротше, ми закінчуємо грати, ми пробуємо без трьох попиток, тому що жесть. Якщо у кого-то вийде, ми снімемо. Приїхав на трейли, після дождя дроп ніхто не согласився допомогти строїти. 10-метровий я забив, сам я не буду строїти місяць, тому що мені місяць не зможу викладати для вас відео. У меня один вопрос. Школьник, зачем вы это делаете? Я не пойму. Подождите, пока оно подсохнет полдня. Потом после вас равнять эти ямы постоянно. Вот подъехал, купил жратвы, потому что он голоден. Колян, что купил? Почем? За сколько? Еще сдача есть. А что ты взял? Хочешь, я тебе шарму не купил. Ё-моё. Там не было. Да. Колян, ты такой шутник, что скоро будешь ты собака на дворе спать. Это такие шутки. Я тебе отвечаю. 10 гривен. Да, по акции? Да. Ё-моё, спасибо. Але тепло. Ты что, дебил? Теплу воду. Там не было иначе. Ну так тепло, она в мене как моча выкинет. Ох. Это так тепло. Давай, покажи, что такое. Пина. Да, наливай. Ну ладно, все, и собака напьется. Все, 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 на. Бачите, вона за вами з автовокзалу, аж кінець города пробігла, то ви хоча б напоїли б ні. Все, напоїть собаку нормально. Бачите, каже, не хочу пить собаку, собака хлебче. Що ти хочеш зробити? Женя зробив виліт, молодець, Женя навчився копати. Бачок потік, Коля. Та піздець. Нахуй, що тут є мокрий. Да, ти жирний кабан, ти не можеш даже долетіти. Мокре все. Ілюха, налегке, Ілюха, давай серію. Налегке. Бачиш, Ілюха? Йому не мокро. Мотовіп. Тейблтоп. Бекфліп! Представляєш, коли на цей пілюха був би насорював, щоб було б? Ти б не зайняв би третє місце? Ні. Не виграв би футболку і пінал? І Женя ні. Так, да, Ілюха перший. Женя радий, що Ілля не приїхав на контест і поїхав купатися. Мотовіп, Колян, молодець, стиль! Сумося, блядь, спасі, помоги! Братва віддихає. Да. Привіт, пацани! Старики, привет. Привет, Миша. Трэшер. Трахер, блядь. Райдером. Слышишь, на два? Чуешь, слышишь? Два штучки. Два, дай ему больше. Слышишь, держи, два. Два, Колян, не больше. Раз, два. Получил? Твои глаза. Вкусно? Все, Колян, показывай иксап. Иксап на першем. Иксап на першем, Коля. Мы поливаем. Миша, за два сухаря, что ты сделаешь? Нормально. Ну ничего. Нормально? Колян, что случилось-то? Сломал руку? Да заебал, блядь. Опять ты самый локоть разбил? Да. Ну что, блин, вон это тишина. Ой, мама. Что, сломал? Кровь иде. Болит крепко рука чогось. Локти. Локти, блядь. Ой, треба вить. А як болит локоть, я вже там... Блядь, не могу руки зігнути. Да. Ну, Колян, на локотник же надо. Ё-моё, опять вавку задер.
це нічого страшного. Я промитий, пардон. Та ні, візьми свою. Мені та ти до собаки її вилив. Давай сюди. У мене мінералочка. Все, йди подорожника приложись. Да, ще... Ні, мені пить треба, крен. Подорожника йди візьми. Та прилож... помий руку. Там вже нема грязь. Помий його до кропу. Ну ти що? Помий кропу, фу. Кров, що вона тобі? Хай засихає. З кров'ю погуляй, нормально. У мене є лакотники два. А чого ти не надів? Ще хай... Ай, сука, комахи, йобані, блядь! Чий комахи, йобані? Я їх в рот їбав. Чий комар, мабуть, нормально в'їбав. Чий комах? Чий... Головне, щоб не перевернув. Прыжок через Жигуль состоялся. Давай, Жигуль. На локотник надів хоч. Так на локотник надень і зверху з'їдь. Я зверху трохи стрим. Та ти обсипеш, виліз наверх, стань нормально. Коля, ну не обсипай. Виліз з боку, вон там зліва. Ти щас обсипеш, ти що Женя капав. Оле, я тобі скажу, типу, ну, звідти не з'їдеш, ти нормально не станеш, краще не їдеш. Стань зверху. Я бачу тільки от... Давай! Воно не щелкає навіть. О, нормально щелкає. Ну нормально щелкає, то як в'єбать, блядь. Давай приймемо. Воно, сука, ще важить, блядь, тисячу, блядь. Ти глянь, ці колеса важить тисяча, блядь. Приймо хліб, давай, зразу же. Ну. Нормально. Нормально. Він зламається хоч? Хуй його знає. Прикольно. Дуже легко. Їдеш так, як обично, і приїж з нижнього верхнього, як будто верхній. З баніка попробуй. О, Ілюха, попробував. Молодець. Давай, Женьок, твоя очередь. Просто да, прыгаєш так от прямо і чуть віпчик робиш туди все. Кажется, що і передній біжусь. Не важ. О! Почти. Ти опять упав і опять не надел на локотник. Дві хуяри кидаю. Опять капает. Что ты это блатуешь? Ну так точно з розгону достанеш. Попробуй ще раз. Застеляє по стіні. Разом зі мною котик. Бідний, вибрався.